Медичний театр. Так організатори лікарського семінару назвали свій захід. Його особливість у незвичайному форматі. Методика не така вже й нова. Її почерпнули з історії. Раніше існували анатомічні театри, коли проводили розтин або клінічний огляд пацієнта, і всі сиділи в амфітеатрі і дивились, як найбільш фахові експерти медицини пояснювали перебіг того чи іншого захворювання на конкретному пацієнті. Це майже вистава, тому що сьогодні проходять тільки майстер-класи. Це 4 майстер-класи. Тренер показав слайд або розказав якусь тему, і всі лікарі мають змогу зробити все це своїми руками. Учасників усього 30. Це фахівці первинної ланки медичної допомоги, зокрема терапевти, педіатри і сімейні лікарі. Мені цікаво було саме практичні навички, тобто відпрацювання тих самих оглядів до пацієнтів, на що звернути увагу, що, як підійти, що по-перше робити, що потім. І мені ще подобається, що це вихідний день, тобто я не витрачаю час моїх пацієнтів. Теми стосуються невідкладних станів, судинних захворювань, вакцинацій та дитячої отоскопії. Як дивитися дітям у вуха, розповідає дніпровська лікарка Олена Кондратенко. Дитинка – це не зменшений дорослий. У дітей трохи інша анатомія вушного проходу. Для розвитку практичних навичок на тренінг запросили пацієнтів. Серед них 7 дітей, віком від 2 до 14 років. Є й дорослі моделі. На них сімейні лікарі вчаться діагностувати тромбоз і варикоз. І ще одна важлива тема – імунопрофілактика. Для її висвітлення зі столиці приїхав відомий експерт. Я б його назвала, так скажемо, батьком вакцинації в Україні. Він пропагує вакцинацію, де він тільки може. Мені здається, навіть десь у автобусі він буде її пропагувати. Він перекладає дуже багато текстів. Він є співавтором календаря щеплень. 2016-2017 роки Україна входила в десятку країн світу з найнижчими рівнями охоплення щепленнями. Ми були серед країн таких, як Папуа-Нова Гвінея, Південний Судан, Сирія, Сомалі. А все тому, що населення України вакцинам не довіряє, каже пан Федір. Сарафанне радіо поширює чутки та міфи про щеплення. У 2018 році в американському журналі «Громадського здоров'я» було опубліковано аналіз, наукову статтю відносно того, звідки беруться контроверсійні повідомлення щодо вакцинації. Більшість з них походять з Російської Федерації, саме з-під Санкт-Петербурга, з агенції, яка займається інформаційним впливом на інші держави, і це є елемент гібридної війни. Відтак, Україна стала світовим лідером за кількістю захворювань на кір. А торік мала випадки дифтерії та правцю. Зокрема тому, що дорослі не знають, від цих хвороб треба проходити ревакцинацію раз на 10 років. Вакцини, як і правила дорожнього руху, створені для вашої безпеки. Інформувати пацієнтів перш за все мають сімейні лікарі для підвищення їхньої кваліфікації і проводять медичні театри. Перший відбувся у Дніпрі. Де будуть наступні, організатори ще визначають. Розширення буде тематики, це і суглобові синдроми обов'язково, і аутоімунна патологія, прозапальні стани. На сьогоднішній день вважається, що інформація в медицині оновлюється кожні 2 роки. І ми маємо свій професійний інтерес. Це є елемент безперервного професійного навчання. Юлія Бублик, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.